Вітаю вас в ефірі програма Prime Time. Я Василь Мацієвський. Сьогодні будемо говорити про завершальний етап адмінреформи, бюджет 2021 року та плани на майбутнє. Отож, почну з представлення гостей у нашій студії. Андрій Найда, міський голова Калуської територіальної громади. Добрий вечір. Михайло Маліборський, сільський голова Вишнянської громади. Добрий вечір. Також сьогодні у нашій студії є гості в ролі експертів. Це Євген Гірник, представник Координаційної ради політичних партій та громадських організацій Калущини, народний депутат України 4-го та 5-го скликань. Доброго вечора. І Павло Лодин, політолог. Доброго вечора. Вітаю вас всіх у студії. Ми також запрошували Михайла Лавріва, голову Калуської районної ради. Мав бути на програмі, але подзвонив сьогодні, сказав, що терміново має їхати в Франківськ. Також ми запрошували Богдана Дадіка, сільського голову Новицької громади, але в них земельний аукціон теж не зміг взяти участь у програмі. Хотів запросити дуже Мар'яну Масляк, сільську голову Войнилівської громади, але протягом тижня ні на дзвінки, ні на повідомлення не відповідала. Також Юрій Стефанчук, виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України, мав бути на програмі. Сьогодні подзвонив, вибачався, не зміг взяти участь через сімейні обставини. Отож, починаємо нашу програму. Всі ми знаємо, що етап добровільного об'єднання територіальних громад завершився, і вже після виборів 25 жовтня сформувалися повноцінні громади по всій Україні, зокрема і на Калущині. Тобто ті села, які ще не були об'єдналися, вже приєдналися до тієї чи іншої громади. Отож, перше питання хотів адресувати Юрію Стефанчуку, але його сьогодні немає, тому, мабуть, почнемо з експертів. Як ви оцінюєте завершальний етап адміністративно-територіальної реформи, і чи вона, вже можна сказати, що вона була чи не була успішною? Ще до кінця не можна сказати. Якщо перший етап утворення об'єднаних територіальних громад, він мав позитивний характер, і ці громади, більшість з них вже працюють протягом року і працюють успішно, то щодо другого етапу, це укрупнення районів, утворення відповідних районних рад, а також утворення виконкомів обласних рад. Цей етап ще не завершений. І крім того, що до його завершення, зараз в експертному середовищі і у владних органах України не існує поки що єдиної думки. Наприклад, щодо районних рад, обрані серйозні, солідні представники, депутати, голови цих рад, і в той же час практично немає повноважень і немає чим управляти, і немає коштів, щоб управляти. Можливо, це і є причиною, що сьогодні не прийшов пан Михайло Лаврів. Він поки що, напевно, не має відповіді на дуже багатьох питань, що стосується районного рівня. В самому експертному середовищі в Україні є два ідеологи цієї реформи. Це Анатолій Ткачук і Юрій Ганущак. Їхні думки розбіглися. В принципі, один з них наполягав на тому, щоб взагалі ліквідувати районні ради. Ткачук за те, щоб було. Знайшли в Конституції, що це конституційний орган, але конституційний орган має чимось управляти. Тобто районні ради стоять перед питанням надання їм повноважень. Для цього треба або з області щось забрати, або з об'єднаних територіальних громад. Питання надзвичайно складне. І обласні ради завершальним етапом має бути утворення їхніх виконкомів. Поки що про це мова не йде, навпаки, наприклад, в нашій області призначений новий голова обласної державної адміністрації. Тобто другий етап, він не завершений, назвати його успішним важко. І в наступному 2021 році нас очікують далі реформації цього рівня. І Павло Лодин. Дякую. Можна все-таки поділити це питання на дві складові, що є позитиву, що є негативу. Позитиву я вважаю все-таки, що децентралізація завершена в тому плані, що покриті об'єднаними або просто тепер вже територіальними громадами вся карта України, тобто також були питання, чи це вдасться зробити до кінця. Також проведена реформа на субрегіональному рівні, тобто, власне, оці райони утворені і укрупнені. Також були великі суперечки, як бачили, навіть з дискусій в медіа по різних куточках України в цьому питанні, але все-таки це було завершено. З негативів все-таки можемо сказати, що повноваження на
все-таки спущені на цей місцевий рівень територіальних громад, однак не до кінця розписані фінансові можливості громад. Були навіть ці дискусії. Добре, що вдалося все-таки закріпити певні моменти, тобто цей ПДФО рівень на законодавчому рівні. Однак низку питань ще доведеться врегульовувати на законодавчому рівні. От були ці навіть дискусії щодо цих колій Укрзалізниці, чи забирати, чи не забирати, щодо акцизу на пальне. Тобто мусить ці питання не виникати, тому що є питання планування бюджетів місцевих, і все-таки громади, керівництво громад, воно має розуміти, на чому воно стоїть. Тому все-таки хочеться, щоб в майбутньому було врегульовано всі ці питання на законодавчому рівні і політика, щоб була можливість створювати більш системну політику на місцевому рівні. Дякую. Дивіться, кінець важкого 2020 року. Питання буде таке, от зараз є голови громад, як ви входите в Новий рік? Чи є борги, чи немає? Тому що, чому я запитую? Тому що десь за підсумками 9 місяців, знаю, наприклад, по Калузькій громаді, здається, було невиконання бюджету десь більше понад 20 мільйонів гривень, якщо поправити. І були якісь там пані питання і поверхнянські. О, наскільки катастрофічний був цей рік і як ви взагалі завершите цей непростий рік? Андрій Найдов. Доброго дня ще раз всім. Рік реально непростий, тому що часу на розколихування практично не було. Тобто відразу треба було вклинюватися в роботу і визначати, куди і як ми далі рухаємося. Так, якби дохідну частину бюджету ми недовиконали, там на минулій сесії озвучили цифру 16 мільйонів гривень. Недовиконали за рахунок того, що все ж таки були карантинні обмеження, були пільгові, декого якби відміняли плату за оренду землі або інші пільги, відповідності не було тих надходжень до бюджету. Ми прекрасно розуміємо так само, що ПДФО не було доведено до кінця, і це такі якби наші доходи. То, що борги у нас є за комунальними закладами, я думаю, то всі знають, тому що у нас в дуже величезному критичному стані лишили нам такі заклади, як водотеплосервіс, там більше 500 мільйонів боргових всяких зобов'язань, так само по гарантії, то, що Калузька міська рада зобов'язана заплачувати, вже останній лист прийшов, десь порядка 24 мільйонів гривень, ми повинні мали би до кінця року заплатити. Ми подали позов в суд, звичайно, що ми не визнаємо дану гарантію, там є певні там прецеденти і так далі. Тобто місто залишили шаленими боргами. І ми будемо вже якраз проводити, пишемо певні звернення, листи, зараз проводимо зустрічі народними депутатами, будемо ініціювати на вищому рівні зустріч з профільними міністрами, тому що ми фактично самі цю ситуацію не вирівнюємо. Це має бути допомога згори. І оце так, що навіть мої колеги говорили, експерти, по децентралізації, як на мене, воно дуже спішно. Багато питань, які треба було трохи відтермінувати і лишити тут на пізніше. Навіть ті ж самі питання проблемні наші саме з тими старостинськими округами. Так, там законотворець сказав, що старости вибирають міські голова. Староста, він практично людина, яка практично ніяких вже якби фінансових там в'язень не несе. І так. Питань досить багато. Тобто за селами так само полишалися різні боргові зобов'язання, які треба терміново вирішити. Питання так само по підключенню світла, газу, тому що вони ще якби не створені, не передані. Погано, що Михайло Миколаївич на Лаврєва, так само можна було зрозуміти, які борги нам ще переходять. Рік реально, куди ми заходимо, надзвичайно складний. Будемо вирівнювати. А дивіться, на рахунок боргів, зараз вони накопичуються навпаки, чи помаленьку погашаються? Та ні, звичайно, що накопичуються. Тому що питання по водотеплосервісу ще не вирішені. Там, щоб вирішити їх, там треба мінімум рік-два. Тому ми самі розуміємо, що ми моментально від теплопостачання місто не зупинимо. Ми саме розуміємо, що основні борги це у нас, тому що у нас тариф на теплопостачання не покриває тих витрат, тому що це був популістичний тариф, тобто штучно на виконкомі його занижували, так само штучно занижували тариф на воду. Відповідності штучно підприємство заганялося в борги. Зараз ми стараємося вже проводимо розрахунок економічного обґрунтованого тарифу, дамо його на експертизу незалежно, і тоді можна чітко виходити, казати, що тут ми почнемо зараз виходити з ситуації, а по теплопостачанню це як мінімум 2 роки, ми повинні вирівняти ситуацію. Тобто ситуація тут ще не покращується, вона ще погіршиться, але ми вже бачимо світло в кінці тунелю, як це вирішити. Добре, дякую, пане Михайле. Як ви закінчуєте, ваша громада рік? Наша громада закінчує рік, більш-менш бюджет виконали. Питання було у нас більш актуальне по прийнятті бюджету, тому що ви знаєте, що в 2021 році будуть і ПДФО менше надходження вже, податки, і ми приймали бюджет, фактично тільки закладали захищені статті, щоб із дефіцитом
не прийняти, а прийняти менш-більш збалансований бюджет. Дивіться, Верхнянська ОТГ існує з 2015 року. Одна з перших. Одна з перших. Вона була, рахувалася і найбільш якби ефективна і самодостатня. Ну, причиною в тому було і те, що тими роками, коли уряд Гройсмана починав децентралізацію, то фактично з 15-го року по 2020-2020 вже не було ніяких субвенцій, але тими роками держава надавала немалі інфраструктурні субвенції. Було і 8 мільйонів, і 6 мільйонів, і 5 мільйонів. Зараз же ж, навпаки, субвенцій не буде, і додаткова дотація замість 3 мільйонів виділена на 2021 рік половина. Тобто, а проблема в тому, що в Верхнянській ОТГ появилися дві речі, такі як музична школа, яка зараз 1 200 000 нам лягає на плечі, треба її фінансувати ще, і дитячий садок в селі Заводка. Ну, будемо вирішувати питання, щоб якимось чином більше залучати, хоча на даний час це сьогодні важко. І бачите, в загальному успішною буде та громада, на території якої є якісь виробництва, якісь підприємства. І в загальному я бачу розвиток любої громади територіальної, тільки коли буде розвиватися, починаючи вертикаль із Києва і до самого низу, буде розвиватися економіка. Економіку не можна утримати просто чи курс долара, чи економіку штучно. Ми мусимо самі розвивати, відкривати заводи, відкривати фабрики, створювати робочі місця. Якщо цього не буде, значить Україну чекає дуже сумна історія. Добре, дякую за відповідь. Дивіться, до ваше коротеньке питання. Ну, по передачі інклюзивного ресурсного центру з району до вашої громади. Тобто це був вимушений крок, чи це якісь несе певні переваги для вашої громади? Дивіться, переваги для нашої громади, що тільки буде ПДФО залишатися. Ми їм надали юридичну адресу. Тобто із розформуванням районів, кудись вони мали, і хтось, якась територіальна громада все рівно мусила їх прийняти, якби надати їм юридичну адресу. Ми як платили їм 50 тисяч гривень кожен рік, тепер буде 70, тому що там мінімальна зарплата збільшується, і всі будуть так само оплачувати їм цю суму, а плюс до того ми їм надали юридичну адресу. Скажем так. Дякую. А тепер я пропоную всім почути думку голови обласної ради Олександра Сича щодо реформи децентралізації і спроможності громад. Ну, адже вже не перший рік виникають такі певні громади, йдуть з боргами, заходять новий рік. І зараз я пропоную подивитися на екран і цитату Олександра Сича. Панове, ви почали реформу децентралізації. Завершіть її, обнуливши всі фінансові борги. Бо ми в обласному бюджеті цих коштів не маємо. А якби і мали, то не повинні давати. Адже кожен рівень бюджету є самостійним і самодостатнім. Тож ми маємо тільки дати сигнал Кабміну, що є проблема і її треба вирішити. Ми з розумінням ставимося до жебрацького стану місцевих бюджетів громад. Але вони мають просити не в обласної ради. Владі потрібно було при створенні громад думати, наскільки вони будуть фінансово забезпечені. Для чого нам 63 об'єднані громади, якщо з них максимум 5 дають собі раду? Тоді на нівець вся хвалена реформа децентралізації. Голова обласної ради Олександр Сич. Я так розумію, що розрахунки влади щодо спроможності громад були або прораховані, або якась інша можлива причина. Якщо є голови, ви зсередини побачили це, і як ви можете прокоментувати слова голови обласної ради? Я згідний з Олександром Васильовичем на 100%. Я не знаю, чесно кажучи, хто робив ці підрахунки. Навіть наше незабезпечення, наприклад, по освітній субвенції, як мінімум 20 мільйонів гривень. Тобто прекрасно розумієте, що, як сказав Олександр Максимович, при жебрацьких станах, тобто ці кошти, які ми повинні давати, як особливо місто, зони екологічного лиха, де ці кошти зобов'язані у нас лишатися, ми їх не маємо. Тобто у нас практично, як правильно казали, бюджет проїдання. Тобто у нас левова частина йде на заробітну плату, на інші там, видатки, які не йдуть туди, куди повинні йти.
І тим більше, а держава тим більше від нас зараз вимагає виплату певних там гарантій по тому ж самому водотеплосервісу, переставляючи свої повноваження на місцеві бюджети. Зокрема, кажу, як і освітні субвенції, так, наприклад, там само по інсуліну, по забезпеченню. Тобто свої делеговані повноваження держава мала розрахувати і чітко забезпечити. От ви вам дало на наступний рік таку-то, таку-то суму, воно забезпечить всі ваші потреби, хоча б на перший рік існування ОТГ, ну, територіальної громади, не ОТГ. Так, рік ми прожили, тоді ми прекрасно розуміємо, де ми можемо реорганізувати школу, де можемо зробити ту ж саму школу, наприклад, там філію, де опорною, щоб у нас було якби там, ну, кудись якби шляхи, кудись ходіння. Зараз ми цього не розуміємо. Ми практично обмежуємо громад міста Калуша для того, щоб ми хоча б якось утримали ці села. Пане Михайло, ваша думка? Ну, моя думка не настільки критична, як Андрія Михайловича. Плануємо мати надходження в кількості приблизно 20 мільйонів гривень на 2021 рік. І я скажу прямо, що я не хочу від обласної ради, ні від адміністрації ніяких подачок. Ми раду собі дамо. У нас вже в школах багатьох пороблені ремонти, накриті школи, будинки культури, культура взагалі на такому високому рівні, як у нашій Верхнянській ОТГ, не може похвалитися ні район, ні, напевно, і область. Недавно ми прийняли два ансамблі до нас так само, бо район розформовувався на баланс. Сьогодні вони були у нас в адмінприміщенні якраз із колядкою, і ми оцінили їх у повній мірі. Але, є одно але, дороги, як ви знаєте, у нас на балансі державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Вони не фінансувалися уже, ну, за 5 років останніх створення ОТГ, може, 1 кілометр із 42 кілометрів по 12 селах у нас є місцевих доріг, які на балансі «Дороги Прикарпаття». Також у них є таке положення, що вони можуть так само виділяти гроші на обслуговування цих доріг. Я не буду говорити про капітальні ремонти, тому що капітальний ремонт одного кілометра, якщо коштує більше як 4,5-5 мільйонів гривень, ясно, що це, щоб зараз зробити у Верхнянській ОТГ дороги, то потрібно весь бюджет Івано-Франківської області направити. Наскільки я чув, що має бути 485 мільйонів зараз на 2021 рік, то весь бюджет потрібно направити у Верхнянську ОТГ, щоб зробити ці дороги. Ні, ну так, але дивіться, тоді ви казали, що у 15-му році, як створилася громада, і тоді, як створилася ОТГ, тоді ще, так? Ну всі надіяли, що першим ділом будуть робитися дороги. Звичайно. Вийшов парадокс, що... Ті кошти інфраструктурної субвенції, які були виділені державою, на мою думку, мали би виділятися хоча б на розвиток якогось бізнесу, підприємств, щоб зараз громада могла отримувати більші надходження в бюджет. І плюс дороги. Люди не хочуть зараз нічого. Не хочуть будинків культури, не хочуть... Ну, ви самі розумієте, яка ситуація, тому що ви були свідком, коли ми вже 2 роки. Але я не знаю, в чому причина. Причина чи в непорозумінні минулого керівництва із керівництвом дороги Прикарпаття, чи які там другі причини були. Факт лишається фактом, що Верхнянська ОТГ на сьогоднішній день одна із ОТГ, які взагалі не приділялася увага із ремонту поточного, ні капітального, ніякого доріг. І це є перша проблема. Зараз у нас 91%, так само, як Андрій Михайлович говорить, буде йти із цих надходжень, що ми заробляємо, щоб протримати молодший обслуговуючий персонал, дитячі садики. Освітня субвенція в нас тільки покриває зарплату вчителів. Все остальне ми фінансуємо за свої гроші. Звичайно, що маючи 9% тільки із бюджетних коштів, ми не зможемо зараз зробити якісь капітальні ремонти по селах, а люди очікують, що мало би зробитися. Недавно ми їздили в обласну державну адміністрацію якраз по цьому питанню. Тендер спеціально був провалений, доведений до грудня місяця, коли вони, знаючи, що вже не буде як провести і заключити договір, бо кінець року, напевно, вони знали, що і грошей вже нема в бюджеті. Не заключали договір спеціально, ми приїхали з людьми, договір був заключений, ви бачили інтерв'ю по телебаченню так само, і обіцянки були дані
обласною державною адміністрацією, що з квітня місяця мав би початися ремонт цієї славнозвісної дороги Болохів-Войнилів. Там є закладено 175 мільйонів, але ми розуміємо, що 175 мільйонів, напевно, не вийде в цьому році виділити на цю дорогу, хоча б 5-6 кілометрів катастрофічну ділянку, де і до Карпат-Нафтохіму доїжджають машини, починаючи із поворота на Негівці-Гуменів. І якраз там зараз до пів метра ями такі, що нереально проїхати. Дякую за відповідь. І перед тим, як перейдемо зараз до розгляду бюджету на 2021 рік, прошу, можливо, якщо в експертів є якісь питання до голів, якщо є. Можливо, питання, що, на вашу думку, мав би парламент з наступного року, які важливі речі прийняти якраз в галузі децентралізації, тобто які законопроекти вам необхідно? Як мінімум, збільшення частки ПДФО. Тобто від 60% хоча б до 70% лишати за громадами. Оскільки громади збільшилися, надходжень додаткових, ну, так аж, як ми хотіли, не знайшло. Тобто я вважаю, що ще додаткових 10% ПДФО вони зобов'язані нам залишити. Але от мене тоді добре, в цьому контексті цікаво, наскільки це реально. Тобто хто це має писати звернення голови ОТГ, чи це Асоціації міст України? Асоціації міст України. По-друге, ті ж самі наші народні депутати. Вони повинні хоча б проаналізувати. Ці приймали зараз бюджети, так? Тобто бюджети можна зараз в цільному досвіді буде подивитися. І подивитися практично, що це бюджети проїдання. Тобто на розвиток закладена дуже маленька сума. А самі розумієте, люди очікують від децентралізації розвитку. А його такого не буде зараз. Але чи то серед року це можна зробити? Тобто, та серед року ні, то хоча б на наступний рік закласти. Ми мусимо якось вже на 22-й мати. Так. Добре, дивіться, тепер прийнятий бюджет України на 2021 рік, він є дефіцитним. І перед тим, як будемо зараз конкретизувати бюджети кожної громади, хочу звернути увагу на те, що тепер зараз вже в державному бюджеті з'явилися нові субвенції. Не знаю, чи ви знали чи ні, зараз мені скажете. Субвенція на створення культурних послуг, субвенція на розвиток спортивної інфраструктури і субвенція на розвиток мережі ЦНАПів. Тобто, чи вам вже відомо, можливо, яким чином будуть ці субвенції розподілятися між громадами, чи це буде якийсь конкурс, чи це може залежати від якихось конкретних параметрів окремої громади, чи, можливо, вже якісь цифри до вас дійшли? Ну, голова, що можеш сказати? Я так розумію, що всі ці субвенції будуть через Івано-Франківську обласну раду, не через нас. Тобто, напряму до нас ніякі субвенції, крім освітньої субвенції, інклюзія, практично не доходять зараз. Тобто, решта все йде на області, вони вже розподіляють, яка там громада самодостатня, трошки менше, яка не самодостатня, трохи більше. Під ЦНАПом ми, слава Богу, виграли там грант, ми там зараз якби там займаємося цим питанням, але, ну... Тобто зараз конкретно сказати нічого не можна? Наразі ні. Добре, дивіться, тоді... Пане Михайло. Розпорядниками, як і були, так і залишається, як Івано-Франківська ОДА, так і обласна рада. Зараз додаткову дотацію, наприклад, ми переробляли бюджет 3 рази, в зв'язку з чим? Тому що нам спочатку доводили одну цифру, потім її врізали, і потім врізали ще раз. Тобто, в нас дефіцит получався, ми напланували дуже багато корисних справ були на 2021 рік, але в зв'язку з тим, що додаткова дотація була 3 мільйони того року порівняно, скажу так, то зараз половина її. Значить, моя думка, що наразі ще невчасно залишати громади просто, таку, як наша Верхнянська ОТГ, не є бідна громада, і вона ще, можливо, зараз зможе далі існувати, але є громади набагато бідніші і з більшим дефіцитом бюджету, і, можливо, ще держава потрібна трошки, щоб допомогла найближчим один рік хоча б. Це моя думка. Добре, дякую. Зараз розглянемо кожен бюджет окремо. Почнемо з Калузького району. Не дивлячись на те, що Михайла Лаврєва немає, але є експерти, можливо, яку здадуть свою оцінку або своє бачення. Тобто пропоную переглянути сюжет з бюджетної сесії. На сесії розглянули районний бюджет на 2021 рік. Як зауважила начальник фінансового управління райдержадміністрації Людмила Федун, доходи районного бюджету у 2021 році становитимуть 87 тисяч 700 гривень. Таку ж суму передбачено і у видатках, у тому числі видатках загального фонду районного бюджету. Оборотний залишок бюджетних коштів районного бюджету становитиме у розмірі 500 гривень, що становить 0,57 видатків загального фонду районного бюджету, а резервний фонд районного бюджету у розмірі 700 гривень, що становить 0,80 видатків загального фонду районного бюджету. Уся сума доходів – це сплата за оренду комунального майна.
Прогнозний загальний обсяг видатків районного бюджету на 2021 рік визначено в сумі 87 тисяч 700 гривень. 87 тисяч пропонується направити заробітні плати працівникам районної ради. Оплата праці, яких передбачається відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року номер 268. Також пропонується передбачити резервний фонд районного бюджету в розмірі 700 гривень, що становить 0,8% загального фонду районного бюджету. Варто зазначити, що з 1 січня 2021 року усі територіальні громади перейдуть на прямі бюджетні відносини з державним бюджетом, оминаючи районний. Як повідомив на сесії районної ради головний бухгалтер даної установи Олег Маліборський, на забезпечення видатків на утримання Калузької районної ради у наступному році становить 7 мільйонів 742 тисячі гривень. Бюджет на сьогодні, на 2021 рік, він не відповідає викликам часу. Однозначно, ті на сьогодні доходи, які враховані у дохідній частині бюджету, вони не відповідають тим викликам і тому стану речей, які на сьогодні потребують видатки районного бюджету. Тому я думаю, що ми чекаємо певних дій з боку держави для врегулювання даного питання, аби ми могли забезпечити елементарну роботу і апарату районної ради, і тих установ, які на сьогодні залишиться у віданні районної ради. Насправді, дійсно, взагалі дуже складна ситуація, але, ну, я так розумію, ці кошти навіть не вистачить на місячне утримання апарату ради. Але ще, до речі, ходять чутки, що до 1 липня районні ради ліквідують. Тобто районні ради зараз що можуть передають громадам, і потім вони самі ліквідуються. От суто ваша суб'єктивна експертна оцінка, наскільки це реально? Ну, по-перше, я хотів би прокоментувати слова пана Сича з приводу неспроможності громад. Мені здається, що тут переплутані два питання – спроможність і бездотаційність. Ні в одній країні немає такої ситуації, щоб абсолютно всі громади були бездотаційними. Є регіони, які виробляють продукт, і є регіони, ну, так звані депресивні, які потребують відповідних державних дотацій. Тому за Австрії чи за Польщі в нашій області гмін було більше, ніж 63, десь більше, ніж біля 90 було. І в тому числі в колишньому Калузькому районі було більше гмін, ніж є зараз об'єднаних територіальних громад. По плану десь, по-моєму, 48 чи 50 мало бути, але чи є їх 63 ці громади, чи було 50, все одно з них бездотаційних було б 5. І від цього абсолютно нічого б не змінилося. Інша справа, що для дотаційних громад на рівні, раніше це було на рівні районів, а зараз райони неспроможні, то очевидно, що на рівні області має бути передбачений буфер у виді додаткової дотації, які би покривали, принаймні, нагальні потреби тих громад, які потребують цих дотацій і яких, згідно діючого бюджетного законодавства, не вистачає, ну, для їхнього функціонування. Очевидно, що зараз цих дотацій недостатньо, через то такий загальний плач. Хоча, чесно кажучи, я був два скликання членом бюджетного комітету, я не пам'ятаю, ну, ні одного бюджету, який би не називали бюджетом проїдання, і з приводу якого не було б от такого подібного плачу, який є зараз. Ну, по-перше, треба дійсно дивитися і цим громадам, яким чином залучати ці інвестиції, щоб мати більше, поступлення, а не тільки очікувати дотацій з держави, яких не вистачає в зв'язку з коронавірусом, і в зв'язку із дуже, ну, напруженими відносинами з міжнародними валютними фондами. У нас зараз боргів треба платити 18 мільярдів доларів, не гривень цього року. Дуже велике навантаження на бюджет. Це по-перше. По-друге, дійсно, з районними радами щось треба вирішувати. Ну, я розумію, по діючому бюджету вони ще одержать зарплату, значить, за грудень місяць, ну, але що вони в січні будуть робити, я не знаю. Очевидно, це рішення має бути прийнято найближчим часом Верховною Радою, тому що і весь апарат, який вони набрали, і навіть розрахуватися з цими апаратами Рожнятівської і Долинської районної ради, не знаю, чи вони будуть спроможні. Тобто є дуже багато проблем, і не пізніше, ніж у січні місяці, очевидно, через асоціацію рад різні
різних, різного рівня, треба вирішувати ті питання, щоб або районні ради ставали спроможними, або дійсно приступити до їх ліквідації. А ще тоді уточнююче питання, ну як ви тоді ставите до такої чутки, що до 1 липня от вони існують, а потім просто ліквідують? Це просто, щоб передати все, що в них є, передати іншим громадам тоді? В принципі, це не чутки, це такі прогнози проводяться і в уряді, і, але єдиної думки поки що немає. На жаль, це дуже погано, що планували, скільки років планували цю децентралізацію, говорили і про другий рівень, зробили, і зараз ну, виходить, що люди не знають, яка їхня дальша доля. Я думаю, що й до липня не треба чекати. В січні місяці має бути вирішено Верховною Радою, або ці ради функціонують, а якщо ні, то їх дійсно треба ліквідовувати. Павло Лодин, одну хвилинку, і тоді ще Михайло Маліборський хоче сказати. Ну, питання в плані районів, якраз дійсно, як було вже зазначено, воно дуже багато було пов'язано із дискусіями серед ідеологів децентралізації, чи потрібно, чи не потрібен цей районний рівень. Також була проблема, власне, що дійсно районні ради є записані в Конституцію, тобто потрібні зміни конституційної більшості, 300 голосів в парламенті. Але, як бачимо, фактично зараз, принаймні зараз на теперішній час, райони в плані оцієї такої фінансової вертикалі в державі, вони випадають і фактично дійсно потрібно буде думати, що з ними робити, можливо ліквідовувати, можливо на законодавчому рівні приймати відповідні зміни. Дякую. Пане Михайло, ви хотіли сказати? Дивіться, у мене просте питання. Хто починав процес децентралізації і в якому році у нас в державі Україна? Ну всім, можу і вам задати. Часи Гройсмана. Починав Гройсман у 2014 році, так? Скільки прем'єр-міністрів змінилося до 2020 року, і все проблеми у нас дуже прості. Все починається, що у нас один починає, другий закінчує, і третій ще раз закінчує. Розумієте? І за того я думаю, що випливають отакі проблеми. Ще в мене є два слова, я хотів сказати, наприклад, дуже актуальне, щоб громада була спроможна. Значить, обіцяли законом на початку 2020 року передати землі об'єднаним територіальним громадам. Землі сільськогосподарського призначення передали. Чому не передали землі промисловості і лісові масиви? Там, де якраз би були найбільші надходження для того, щоб громада стала на ноги і щоб можна було звідки збрати гроші. Невигідно, получається, кому передавати громадам землі промисловості. І замість того, щоб передати землі промисловості, у нас «Карпатнафтохім» відсудив ще одну земельну ділянку. У січні місяці ми маємо їхати на судове засідання. Дорога поворотна Трубний. Андрій Михайлович прекрасно знає цю ситуацію, і замість 580 тисяч, які вони нам платили, тепер будуть платити тільки земельний податок 80 тисяч гривень. Оскільки там немає об'єктів нерухомості. Бачите, ну, і оце називається у нас підтримка децентралізації і громади, і становлення громад на ноги. Дякую за відповідь. Тепер давайте поговоримо про бюджет Калузької громади після перегляду сюжету з бюджетної сесії. Депутати Калузької міської ради затвердили головний фінансовий документ громади на 2021 рік. Сума доходів складе майже 590 мільйонів гривень. Порівняно з 2020 роком передбачений ріст на понад 20%. З рахуванням зазначеного прогнозу доходів бюджету територіальної громади на 2021 рік без врахування міжбюджетних трансфертів доходи складають 589 мільйонів 889 тисяч 400. З них доходи загального фонду 564 мільйони 723 тисячі 600. Доходи спеціального фонду 25 мільйонів 165 тисяч 800. В тому числі бюджет розвитку 10 мільйонів гривень. Власне надходження бюджетних установ 9 мільйонів 655 тисяч 200. Порівняно з очікуваними надходженнями 2020 року, прогнозовані показники загального фонду бюджету збільшені на 101 мільйон 696 тисяч 500. Це є 22% росту. Базовим джерелом наповнення загального фонду бюджету залишається податок та збір на доходи з фізичних осіб. Його сума складатиме майже 350 мільйонів гривень, що становить 62% надходжень всього бюджету. Сам же міський голова Андрій Найда незадоволений бюджетом 2021 року і називає його бюджетом проїдання.
Дефіцит у нас збалансований, тобто він якби рівень доходів відповідає рівню видатків. Чи цей бюджет не задовільняє? Ну, на 90% не задовільняє, тому що, правильно Руслана сказала, це є бюджет проїдання. Тобто великих витрат на розвиток там нема. Ми розуміємо прекрасно, що держава скидає дуже багато делегованих повноважень під себе до нас, зокрема недофінансування освітньої субвенції, ті ж самі питання інсуліну, тобто так само говорили, вроді ми приєднуємо села, так? Тобто якщо їхній рівень доходів в загальному склав би разом з освітньою субвенцією 69 мільйонів, то фактичні видатки на них на 13,5 мільйонів, ну, крім цього, ще більше, на порядку 80 мільйонів. Тобто навіть якби ми прекрасно розуміємо, що в старостинські округи до них не приєдналися, ми ще повинні з міського бюджету дотувати тільки на розвиток, їх має на увазі на зарплату освітянам, що працювали ті школи, садочки. Тобто за якийсь розвиток, та, тобто ми тепер повинні ділитися з Калуського міського бюджету. Відповідності ми будемо різати наші програми і так далі. Андрій Найда передбачає, що 21 і 22 роки будуть важкими для громади. Тому усім разом треба багато працювати у пошуках додаткових надходжень до бюджету та в інвестиційному напрямку. Будемо цей рік працювати, тим більше рік буде теж важкий, так само карантинні обмеження ніхто не скасовує. Ну, ми мусимо працювати, шукати додаткові надходження, десь працювати, можливо, залучення якихось інвесторів. Не знімається питання по водотеплосервісу, тому що все ж таки величезні збитки ми несемо від цього підприємства. Ну, роботи буде дуже багато. Я казав, що у нас 2021-2022 рік буде рік лише, можливо, вирівнювань, щоб так сказати, що ми почнемо аж такий ріст, ну, це нереально. Тобто треба вирівняти все це, що зараз є. Пане Андрію, я так розумію, що всі, ну не всі, майже всі там, або більшість зароблених коштів йтимуть на утримання апарату ради і комунальних підприємств громади. Ну, в основному так. Тобто у нас практично видатки, левову частку займає, звичайно, що заробітна плата, тобто видатки розвитку навіть менше 10% на ці наші, ну, то, чесно кажучи, для того, щоб територіальна громада хоч більш-менш якось підтримувала штани, вона мала бути як не менше 20%, ну аж ніяк на 10%. І тому питання, таке я говорив, додаткового залучення доходів, ну, стоїть дуже критично. Так, ми можемо піти по легшому методу, так, тобто попіднімати всі ці ставки по оренді землі, чесно кажучи, у нас, напевно, самі найнижчі в Україні, тобто замість 12% у нас 3,5%, але треба розуміти, що і орендна плата, у нас, чесно кажучи, найдорожча. От якщо ми будемо проводити нормативну шову оцінку, це якби має бути такий якби виважений крок спільно міська влада і підприємства. Тобто і вони повинні розуміти, що, що ми так далі, тому що якби коефіцієнт індексації земельної ділянки ніхто не змінює вже декілька років, там стоїть якби мораторій. Але надходження ж повинні йти, все-таки ми все розуміємо, і зарплата збільшується, і енергетика збільшується, треба надходження збільшити, треба буде зустрічатися з керівниками, що дивіться, ми трохи збільшимо, не трохи, там, ну, не знаю, там, скільки ми то збільшимо відсоток плати за орендну землю, але хоч якийсь розвиток буде. Так, будемо шукати додаткових інвесторів, але ми самі розуміємо, що такий період – це досить складно. У нас вже були там зустрічі з багатьма підприємцями, ну вони поки що думають. Та найбільше так само витрати у нас будуть зараз на дотування нашого збиткового підприємства «Водотеплосервіс». Тобто якщо ми, наприклад, нічого б навіть не робили, тобто пустили б так-так, як воно зараз є, це як мінімум 60 мільйонів гривень в рік ми повинні дотувати. Тобто треба розуміти, це колосальні суми, яка нам взагалі не під силу. Тобто ми маємо радикально підходити питання до відключення споживачів від тепла, пропонування певних компенсацій на встановлення, ну, можливо, індивідуального опалення, певних компенсацій коштів, щоб вони могли за ці кошти хоч щось собі встановити, якесь опалення, бо виходу інакшого нема. На жаль, ми розбалансували повністю нашу систему теплопостачання, ми популістськи позменшували всі ці тарифи, ну, і маємо тепер результат. Так само на сесії депутат, так само, ну, якби невдоволені цим бюджетом, так само, як і ви, але багато хто з них апелював до комунальних підприємств, які повинні так само щось заробляти, а не бути якби ярмом на шиї громади. От як наскільки зараз гостро це питання стоїть? Ну, дивіться, ми прекрасно розуміємо, який би не був там керівник комунального закладу, так? Тобто, якщо йому, наприклад, не дофінансовує те, що він повинен якби заплатити на зарплату, на енергоносії, на паливо, ну нічого ми там не зробимо. Беремо так, наше комунальне підприємство «Екосервіс». Парк техніки там, чесно кажучи, дуже застарілий. Величезні борги по ПДВ і так далі. Отримувати надалі це підприємство в такому стані, як воно є, треба вкладати шалені кошти, яких у нас нема. Відповідності ми повинні шукати процеси реорганізації. Десь ми повинні віддати на сторонні організації, на приватні організації вивіз сміття. Так само беремо по Калуш Автодор. Є дуже багато питань по тому підприємству. Багато послуг треба давати на аутсорсинг. Дещо там забирати, так само. Тобто ми повинні на, ну, якби ці два роки проводити значні реорганізації в цих комунальних закладах. Так, звичайно, вони дуже сильно тягнуть з бюджету і неефективно тягнуть з бюджету.
Але так розумієш, вже якийсь конкурс пропонується? Так, ми вже починаємо роботу по організації конкурсу на вивезення сміття. Ми десь так до кінця січня маємо виробити конкурсну пропозицію, щоб ми в квітні вже вийшли на конкурс. Ну, без цього просто фактично неможливо надалі існувати. Це вже вимушені кроки. І ще так дуже багато в Фейсбуці коментують на рахунок нещодавнього відкриття епіцентру. От якщо можете в цифрах сказати приблизні надходження в бюджет. Ну, вони казали, що вони на протязі року нам 2 мільйони дадуть епіцентр, там 73 чоловіка влаштованих. Ну, це такий якби перший крок. Звичайно, ми вже написали дуже багато листів на багатьох підприємствах, то ж саме метро так хоче зайти. Так само повинні теж показати їм, де ми можемо площадку зробити, де вони можуть розмістити. Та сюди треба якомога більше залучати. Тому що ми самі бачимо, та ми будемо кричати до Кабміну, до Верховної Ради. Ну, я реально оцінюю, мало чи вони нам реально допоможуть, бо нема з чого. Тобто, якби були якісь там додаткові резерв коштів, я зійни, та вони там, от у нас є там резерв, ми вам скинемо. Ну, не буде цього. Тобто, ми самі, як така діл рук потопаючих, так, от наша справа. Ми повинні самі вишуковувати сюди, кого затягнути. Чи індустріальний парк створення, чи якісь там пільгові умови і так далі. Дякую за відповідь. До пана Михайла буде тоді питання, от як ви зараз можете охарактеризувати бюджет 2021 року у вашій громаді? Які пріоритети у видатках? От, чи він дефіцитний, чи збалансований? Дивіться, проблема, знову ж таки, я озвучу таку, що немає у нас здорового глузду і співпраці із Кабінетом міністрів і з місцевою владою. На початку 2020 року грошова було сказано, Андрій Михайлович сказав, що будете переробляти грошову оцінку землі. Я не знаю, у вас землі якого призначення, але у нас землі більшість є сільськогосподарського призначення. І спеціально законом України нормативна грошова оцінка землі у 2018 році, правда, цей закон вийшов, є на даний час занижена. Тобто, якщо ми би зараз захотіли перезаключити за згодою сторін, тому що в нас Даноша орендує договорами з 2007 року, ще заключені попереднім керівництвом. Вони платять від 4 до 6% від нормативної грошової оцінки землі. Договори складені тільки за згодою сторін. Я не можу сказати, що вони категоричні в цьому. Вони йдуть на зустріч і вже були у нас перемовини з ними. Але дивіться, який парадокс. Якщо зараз зробити нову нормативну грошову оцінку землі, то в нас може получитися таке, що ми платимо, вони платять нам 5% від нормативної грошової оцінки землі, виходить там, образно говоря, 20 тисяч гривень. А коли ми зробимо нову нормативну грошову оцінку землі і поставимо в договорі 10% або 12%, то суттєвої різниці не буде. І ми не почуємо якихось більших надходжень від них. Ну, парадокс. Я не бачу, чому. Напевно, для того, щоб агрохолдинги могли скупити зараз, на даний час, оці землі сільськогосподарського призначення. Інакше я не бачу цілі, чому урядом було зроблено такий крок на пониження на даний час нормативної грошової оцінки землі. То все-таки до бюджету ваш, як ви його оціните? Бюджет розвитку, проїдання? Як більше... Аналогічно, майже аналогічно, як Калузький. Тому що 91% у нас піде на оплату праці, на оплату молодших обслуговуючих працівників, потім на дитячі садки, на музичну школу. Великий плюс я бачу в тому, хоча у нас 9% виходить на розвиток, але у нас вже є закладено деякі основи, тобто ми маємо свою сміттєзбиральну машину, ми маємо трактор і причіп, ми маємо екскаватор, по програмі добре нам виділили, недавно якраз в кінці цього року ми отримали, і в принципі вже якісь маленькі такі речі, якими можна би заробляти гроші, у нас є. Ну, будемо так само працювати із підприємцями. У нас є великі підприємства, Іванковецькі ковбаси, у нас в Негівцях сирне виробництво є, у нас є Шутяк Микола, рибний цех. І я думаю, що всі би мали мати зацікавленість там, де вони проживають, там, де їх вибудовані хати, там, де в них діти навчаються, щоб ці гроші максимум йшли на розвиток
Моя стратегія проста. Якщо підприємець дає гроші в бюджет, я бачу ці гроші, значить автоматично він має побачити, як ці гроші вертаються на те, щоб йому було краще працювати в ОТГ. Ті ж дороги, наприклад. Ну, що зараз людям треба? Знову ми вертаємося до того. Тому що їздять машини, ламають ресори, всі возять ковбасу, всі возять рибу, і проблема знову ж таки вертається. Якщо керівництвом дороги Прикарпаття от 15 чи 20 років не зверталося уваги на це питання, підприємці не задоволені цим, і зараз ми будемо всіма методами тиску робити так, щоб все-таки це питання зрушилося з місця. Дякую за відповідь. І давайте трошки поговоримо про плани на 2021 рік. От, наприклад, Калуська громада стала переможцем конкурсу «Розумна громада» і тепер отримає безкоштовний аудит, індивідуальний план розвитку смарт-сіті та індивідуальний план впровадження рішень. Пане Андрію, коли конкретно це буде все впроваджуватись, якщо можна більш детальніше, що, де і для чого? Дивіться, більш детально, я вам так розкажу на початку січня, оскільки ми вже так організували робочу групу управління економічного розвитку, де крок за кроком буде розписано, що, хто і як буде робити. Ну, я не скажу, що вже ж таки аж така страшна ця перемога, але це така якби малесенька перемога до, можливо, майбутніх надальших перемог. Так, ми трошки так постараємося це все діджиталізувати, так, щоб ми так само наступним етапом, якщо ми бачимо, що ми будемо створювати розробку повністю нового сайту, де буде краще, як беззворотній зв'язок з нашою громадою, так само буде один з план. Так само смарт-сіті. Ну і в кінцевому випадку ми повинні все ж таки вийти на рейтинг одних з найкращих міст по рейтингу прозорості, то, що організовує Transparency, це для нас така основна вимога часу. Ще таке питання: от чи зараз проводять такі конкурси на спільні проєкти для розвитку прилеглих громад? Тобто, наприклад, дві чи три громади, які між собою межують, подають спільну яку заявку на якийсь проєкт і виграють, і мають від того вигоди. От чи вам? Ну, у нас є таких два проєкти. Тобто це перший бюджет участі, так, тобто кожна громада може прийняти участь в програмі. Ну там ми були заклали певне фінансування, наприклад, для громад одне, для мешканців міста інше, там інші зовсім суми відрізняються. Напевно, цього року ми трохи ці умови переглянемо, бо все-таки громади у нас збільшилася кількість, і, можливо, трошки якби збільшимо або, можливо, сам бюджет участі, або, можливо, трошки розб'ємо по умовах конкурсу. І так само ще є конкурс громадських організацій. Якщо, наприклад, там територіальні громади, які зареєстровані громадські організації, вони можуть вийти на ці конкурси. Ну, того року це було в межах 10 тисяч гривень. Вони можуть вигравати і так само працювати в цьому напрямку. Це те, що ми на 21 рік плануємо. Дивіться, я маю на увазі громади. Тобто, наприклад, якщо Калуська громада межує з Новоїцькою, з Верхнянською, якісь проекти спільні для розвитку громад? Так. Ну, це зараз буде грантова така пропозиція. Зараз є, так, це Новиця, Калуш і Долина, так. Тобто це якби в туристичному напрямку, якраз зараз займаються. А що саме буде? Ну, я так розумію, що це вони хочуть таки зробити як стежки, бойківські стежки, так вони хочуть. Маркування якесь буде? Так, щоб можна було б дійсно виграти грант і розвивати в напрямку якби такого тристороннього туризму в нашій галузі. А якісь можуть бути такі якісь там чи гранти, чи конкурси економічного спрямування? Чи ми зараз так само вже на базі нашого економічного управління економічного розвитку вже не створили відділ, ми просто залишили як мінімум двох людей, які будуть 100% час займатися моніторингом грантових пропозицій і їх розробленням. Тобто вчора у нас було проведено, позавчора, перша нарада з керівниками структурних підрозділів, щоб вони надали певні пропозиції даним людям, які будуть займатися грантовими пропозиціями, оскільки це один з єдиних таких шляхів залучення додаткових коштів. Тому що дійсно грантових пропозицій є досить багато. Єдине, що у нас трошки погана кредитна історія в зв'язку з теплосервісом, що вигравати їх досить важкувато. І так само ми повинні бути включені в певні асоціації для того, щоб вигравати ці гранти. Ми зараз якби включилися асоціація міст України, так що асоціація територіальної Івано-Франківської громади, де за їх сприяння можна ці гранти вигравати і плюс розробляти стратегію міста Калуша, Калузької громади навіть зараз. Дивіться, пане Андрію, таке питання. Чи ви можете зараз виділити такий найвагоміший проєкт, який планується втілити в життя на території Калузької громади і, можливо, по ДФРРу, якісь, можливо, вже об'єкти є або подаються на фінансування? Ну, по ДФРРу ми дали, там декілька було позицій, так? Тобто перше це є по ремонту нашого трубопроводу на Ринковій. Так само ми хочемо дати по ДФРРу все ж таки відновлення нашого садочку «Зірочка», тобто такі досить великі суми. Так само по садочку в селу Голень. Ну, це такі основні. Ну, не знаю, чесно кажучи, що ми тут виграємо. Ну, наш, чесно кажучи, життєво важливий це якраз трубопровід на Ринковій. Так? Тому вже спілкувався з нашим народним депутатом. Тобто це мережа, яка, чесно кажучи, від неї залежить життєдіяльність нашого міста. Тому що трубопровід, по-перше, він дуже застарілий, там дуже часті прориви, дуже багато хомутів.
І ми маємо прекрасно розуміти, що поки що маємо впроваджувати ті заходи, які забезпечують життя і ну, якби розвиток подальше міста. А найвагоміші якийсь проект можете сказати, що би ви там хотіли або плануєте втілити дійсно в громаді? От у мене багато таких проєктів є, маю таких реальних, що ми можемо зараз провадити. То, що смі розуміти, коли дається НДФРР, дається вже повністю сформованому проєктно-кошторисну документацію з експертизою. Це якраз ті проєкти, які ми зараз подаємо. Надалі вже будемо далі, от якраз ці грантові пропозиції, що ми будемо якраз ну, прати керівників, будемо дивитися, де ми можемо давати, де саме ну, гранти вигравати, а де ми маємо давати на ДФРР. Тому що нас приєдналися громади, і ми прекрасно розуміємо, що в багатьох громадах, наприклад, Піло, те ж саме, ті Мостище, у них немає садочків своїх. Але теж треба розуміти, які витрати під ці садочки, ну і чи дійсно це треба робити, чи краще дійсно закупити шкільні автобуси певні і довозити ті діточок звідти, ну, в наші опорні заклади. Пане Михайле, питання тоді до вас. От ваші плани на 2021 рік, можливо, якісь проекти плануються також втілити ваш думати? По ДФРРу хочу сказати, що ми недавно були в області і є така думка, що проекти нові майже не будуть фінансуватися. Ви прекрасно знаєте, що в Україні немає грошей. Проекти, які були започатковані в 19-му і в 18-му в попередніх роках, вони будуть фінансуватися, щоб їх закінчити. А нові проекти, наскільки я чув, чого того, що ми взнавали. У нас є поданий проект ДФРР на стадіон в центрі села Верхня, 7 мільйонів, значить 10% співфінансування, тобто 700 тисяч ми би мали заплатити. Це дуже мала сума. Я думаю, що ми би ще знайшли такі гроші, якщо би він пройшов. Але озвучили нам в області, що нові проекти по мінімуму будуть в наступному році подаватися. Що би я хотів, звичайно, ви, Василь Ярославович, знаєте, тому що я лягаю з думкою про дорогу і встаю з нею так само. І поки ми не зрушимо, поки це колесо не покотиться, інакше не буде. Стадіони – хороша справа, народні дома – хороша справа. Можемо до всього треба доїхати, правда? Можемо накупити інструментів, баянів, акордіонів, але поки ми не зробимо дороги, нічого слід хорошого ми не очікуємо. Дякую за відповідь. Шановні експерти, ми будемо закінчувати програму, тому, можливо, на завершення, якщо маєте якісь питання до голів, або якщо хочете, підсумуйте якусь нашу вже таку розмову на кінець. Ну, ми сьогодні почули з перших уст, можна сказати, такі практичні проблеми громад, і з цього можна зробити висновок, що потрібен більш налагоджений такий діалог власне з центральною владою, щоб центральна влада чула громади, тому що власне керівництво територіальних громад, воно на місцях знає, які є основні проблеми і може давати ці рекомендації наверх для вироблення певних алгоритмів і таких рішень для всієї країни, тому що в громадах в основному по Україні є одні і ті самі проблеми. Ну і друге, це також було зачеплена ця тема, це власне потрібно шукати ті моменти, ті сфери, де можливе співробітництво громад, тому що є такий інструмент, існує, і то та ж утилізація сміття, тому що зараз маємо проблему, чули з рибним. Тому і є інші сфери, де можливе співробітництво, де можливий певна кооперація громад. І також важливо це обмін досвідом між громадами, не бути самостійними закритими, а максимально консультуватися з іншими і максимально доносити свої там рецепти успіху. Іван Єрник. Ну, зрозуміло, що цей рік досить кризовий, і видно, що голови і громади більше покладаються на себе, ніж на допомогу зверху. Хоча, звичайно, що потрібний діалог з новою обласною адміністрацією, щоб більше почули, в тому числі і по дорогах, і так далі. Щодо тих проєктів, які по місту Калушу. Ну, звичайно, що з тими комунальними підприємствами щось треба робити, але крім перевезення сміття, є пункти утримання цього сміття, за якими хтось має доглядати, і вони мають бути закриті, а не так зараз розвалені, як
багато з них зараз є. Тобто ці проблеми мають бути також якимось чином вкладені у конкурсні умови для тих, хто будуть перевозити це сміття, щоб вони ще і утримувалися. Щодо сіл, ну, в багатьох селах є практика розкладання контейнерів по домогосподарствах, щоб могли забирати. Хотілося б побажати, щоб і в цих громадах, які входять у цей великий Калузький район, і особливо Калузької об'єднані громади по селах, ця практика була, не створювали сутичі навколо сіл, які є. Ну і хотілося б все-таки запитати, Калуш поки що не має таких транспортних проблем, як має, наприклад, Івано-Франківськ, де через Івано-Франківськ проїхати важко, як мають великі місця, але вони починають створюватися. От по вулиці Винниченка виїхати на ринок або проїхати на Лесі Українки надзвичайно важко, там уже від Грушевського ж туди черги робляться. По самій вулиці Лесі Українки всі обочини закладені машинами, дуже багато стоянок, двори закладені машинами і в тих випадках. Тобто як транспортну проблему? Зараз дуже багато тих лежачих поліцейських світлофорів. Як ви, Андрій Михайлович, ставиться до того, щоб замість цих світлофорів ставити більше круговий рух? Круговий рух на перехресті Винниченка-Сівецької, круговий рух біля Православної церкви, круговий рух на виїзді із Європейської дороги на Височанку, де понад 3/4 машин їде. Тобто ці дві проблеми хотілося б окреслити. Вивіз сміття і вирішення транспортної проблеми, в тому числі і влаштування більшої кількості кишень по обочинах цих центральних магістралей. Ну, перше, по вивізу сміття. Так, як ви казали, от всі ці моменти ми включаємо в конкурсні пропозиції, так, обов'язково, щоб, от, наприклад, як ви бачите, як в Франківську, так, тобто перевізник приватний, який вивозить сміття, тобто йому дається 24 години, якщо не ліквідований, наразі не забрано після того, як забрали сміття смітників, якщо там до сих пір валяється сміття, то їм 24 години на ліквідацію цього недоліка. Ні, разом інспекція, муніципальна інспекція виписує відповідні штрафи. Тобто, відповідності, і до них буде це впроваджено. Друге, все ж таки, ми так само розглядали це питання по тому, що вони зразу ставили свої смітнички. На смітники мають свої контейнера. Ну, це питання трохи спірне, подивимося, бо ми цю пропозицію, звичайно, запишемо, додатковий бал воно буде, але подивимося реально, що це можна буде зробити в перші роки. Бо все-таки зараз замінити всі сміттєві баки на нові, ну, я не знаю, чи хтось захоче відразу це робити. По громадах, так, я так само їздив в Коломию, там практично напроти кожного домогосподарства стоїть 120-літровий контейнер, і якраз приватний перевізник їх і забирає, оскільки це правильно, тому що у нас, на жаль, є багато питань по селах, де люди не хочуть заключати договір на вивіз сміття, вони кажуть, ми його не продукуємо. Коли хоча б поїдеш глиб села, там стихійні сміттєзвалища. Або вони Калуш возять, або викидають туди. Ну, це якби теж неправильно. Тобто, відповідності по закону, кожна якби людина чи кожне домогосподарство зобов'язане заключити договір на вивіз сміття. Це передбачено законом, вона зобов'язана це робити. По рахунку щодо транспортного колапсу в місті Калуш. Тобто, у нас вже розроблено два проекти. Тобто, це є проект кільцевої розв'язки на виїзді з Європейської, і плюс так само по створенню додаткових кишень на вулиці Дванарська Підвальна. Ну, звичайно, все це вимагає додаткових коштів. Зараз буде якраз в січні місяці йти розподіл коштів по наших програмах. Ну, подивимося, що депутати підтримують. В цьому напрямку рухався. Ну, все кажу, все можна зробити, лише питання додаткових коштів. Я порахував, якщо б нам дійсно 70% ПДВ Калуш дали, ну, маю на увазі по всіх, то ми б десь так порядка до 35 мільйонів гривень додаткових би мали ще в нашому бюджеті. За ці кошти можна дійсно багато буде що зробити. Це як варіант. І ще пан Михайло хочу додати. Дивіться, питання сміття є над актуальним, тому що завжди чомусь цими роками дуже мало уваги приділялося. І одна половина вирішення питання – це збір сміття, а друга половина – це переробка його. І щось з тим сміттям треба робити. Не тільки возити на Височанку, там, щоб цигани жили з того і мали якісь гроші, а якісь переробні лінії, наприклад, ставити і так далі. У нас в Поверхнянській ОТГ вже є сміттєва машина, теж по програмі «Добре» нам машину виділили, закуплені сміттєві баки.
Але, як ви говорите, люди кажуть, що вони не продукують сміття. Дивіться, в Європі німці як робили? Заключали договори спочатку, просили, потім наказували, потім штрафували, потім сказали, якщо людина живе, значить вона продукує. Якщо людина померла, значить вона вже не продукує сміття. І це на рівні держави повинно вирішити. Ні я, ні Андрій Михайлович не можемо заставити наразі законним методом людину заключити договір на вивіз сміття. Чому? Тому що, знову ж таки, з вертикалі, з керівництва у нас, із Києва, нема такого закону, щоб це нам дозволив зробити. І я не бачу подальшого розвитку. Якщо держава не буде зацікавлена у вирішенні цього питання, то нам на місцях буде дуже складно його вирішити. І з тими дефіцитами бюджетів, рахуйте зараз, чи встановити якусь переробну лінію. Позбирати ми позбираємо, але далі що робити? І ми йдемо до того, що в нас починаються інфекційні хвороби, всякі віруси, коронавіруси, рак і так далі. А воно йде із того, що це все сміття накопичується, ми його не переробляємо, а просто або спалюємо, або захоронюємо в землю. Потім воно, вода, яку ми п'ємо, просочується через нього і нам витікає в наші криниці. Все просто. І держава тільки на державному рівні повинна найперше почати вирішувати це питання. Дякую за відповідь. На жаль, наш час обмежений. Я дякую вам всім за дискусію, за те, що завітали до нас у студію. Глядачам нагадаю, що гостями нашої програми були Андрій Найда, голова Калузької територіальної громади, Михайло Маліборський, голова Верхнянської громади, Євген Гірник, представник Координаційної ради політичних партій та громадських організацій Калущини, народний депутат України 4-го та 5-го скликань і Павло Лодин, політолог. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей.